We have established Значить, ми встановили це відео, називається КалаБхайрава Consecration 2032 Before Садхгуру Lives на каналі Walking Тхяналінка СГ. the Virya Bindu. Ми встановили Вія Бінду, We have established Віра Бінду, Віра. the Virya Bindu for Для the development розвитку of this цієї powerful deity потужної, powerful of КалаБхайрава. дієті, потужної форми КалаБхайрави. So I said to him, Розвитку цієї потужної форми so a certain process of within myself. Розвитку цієї потужної форми КалаБхайрави. Тому всередині мене відбувається process is on within myself певний процес. because it will culminate Він досягне on кульмінації the 21st of June 21 червня 2032 32 року. 2032. the necessary consecrations Необхідні освячення and energy та встановлення енергії establishments have happened for this відбулися для цього generation and покоління for the future. та майбутнього. I have kind of unfolded Я розгорнув дуже a very significant process важливий still процес, який все in ще знаходиться в зародковому its infancy or стані in its conception, або в його концепції. but we have started the Але ми розпочали process for процес КалаБхайрава. для КалаБхайрави. So КалаБхайрава КалаБхайрава означає means to be able to create a мати можливість створити possibility which можливість, is both яка є корисною good for the living and the dead. як для живих, We are laying the так і для мертвих. foundation І ми закладаємо основу for the КалаБхайрава tomorrow для КалаБхайрави, being Amavasya, який завтра буде Амавасія. Це, мабуть, показують. Цей храм вони будують. or the new moon day.
або день нового місяця. Kale Kale Kaleshwaraya. On this day, Днем молоді каже, що в цей день of the month в цей день місяця Шравана of Shravana, Somavati, Amavati, Самоваті Амавасія. a rare and Рідкісна auspicious та сприятлива happening подія. in this В цьому сонячному solar face обличчі is an ideal time це ідеальний час to establish для створення an energy енергії and a force та сили, like КалаБхайрава. як КалаБхайрава. Well, what does КалаБхайрава Що означає КалаБхайрава? mean and why? І чому? Kala Кала означає means both time дві речі, обидві. and space. Час і простір. Time and space Час і простір. being the two І є двома фундаментальними fundamental aspects аспектами of our very existence. самого нашого існування. Only to what extent Лише existence
only what extent? to what extent, Лише яка міра either consciously свідомо or unconsciously, чи несвідомо one has має a certain amount of певну кількість надлишку access and mastery over та майстерність these two elements над цими двома елементами, will determine визначатиме, how profound наскільки глибоким and how impactful і впливовим a life that є це one is. життя. The establishment Встановлення of this КалаБхайрава mantra цієї КалаБхайрави, for which we КалаБхайрава манам, the establishment of this КалаБхайрава mantra мандапам, for which we are laying the для якої ми закладаємо сьогодні foundation stone today. камінь і фундамент. The purpose now Зараз мета полягає в тому, is щоб служити serve both the living як живим, and the dead. так і мертвим. When I Коли я say living and the dead, кажу живим і мертвим, the effervescence of vigor, that the effervescence of vigor, is life. that is life. The effervescence of vigor, that is life. Щас в перекладач ми це вб'ємо. Кипіння бадьорості,
Effervescence – це кипіння, of vigor – це бадьорість. Кипіння бадьорості, що є життям. Sense of vigor, that is life, and the profound stillness. І глибока тиша, profound, глибока, stillness, тиша. That is death. Є смертю. That is death. Between these two dimensions, Між цими двома вимірами, within us, всередині нас, as both these two dimensions live, як ці два виміри живуть всередині нас, within us, there is a space. це простір. It is to find this space Знайти цей простір. It is to establish a Створити його. Знайти це значить створити його. to establish ourselves Щоб утвердитися in this space в цьому просторі, that is vital for one який є життєво важливим для тих, who want to be хто хоче бути about time and space, в часі, to able to live life та просторі, щоб мати можливість жити in a profound manner, життям у глибокій манері, with an impactful з впливовим existence in the world. існуванням у світі. We have established the Ми створили Virya Bindu віра-бінду for the development of для розвитку this powerful deity цього потужного, повного of КалаБхайрава, development of this powerful deity of КалаБхайрава КалаБхайрava at the Isha Yoga Center, в Іша-йога-центрі. Ну да, тут підписано КалаБхайрава Foundation Stone. Церемонія 20 July і липня.
Мені здається, що це 20-го року було. On 18th of Ну да. July, 18 липня 20-го року. 2020. And this entire process І весь цей процес will be complete буде завершений за 4356 днів. in 4,356 days, which is Що є a complete solar cycle. повним сонячним And циклом. it will culminate І він досягне кульмінації on the 21st of June 21 червня 2032. 2032 року. But Але the deity as a living process як живий процес we should be able to ми зможемо завершити complete this in a це максимум maximum of 6 to 8 months. за 6-8 місяців. The construction of the mandapam will Побудова маному відбудеться happen well before that. задовго In до того, як this process, у цьому процесі it involves a certain він залишає певний dimension вимір of a very powerful дуже потужного viryam вір'ям, of a very powerful viryam, which means the fundamental що означає фундаментальну vigor of life. силу життя. Well established Добре встановлюючи in this as a means це як засіб, for both як для живих, living and dead так і для мертвих, to find щоб знайти what is of utmost importance те, що є найбільш важливим, for us надзвичайно важливим для нас, existentially екзистенційно, beyond social needs, поза соціальними потребами, beyond psychological поза психологічними потребами. needs, what is Те, що є most vital for human найважливішим для людського існування. existence. That's what it is about. Ось про що йдеться. And also the entire І також увесь process of creating процес творіння this Tirtha Kshetram is large. Our process of creating this Tirtha Kshetram is Tirtha Kshetram. This Tirtha Kshetram, the entire process of creating this Tirtha Kshetram
Entire process of creating this Tirtha Kshetram is largely Значною мірою complete. We have завершено. established a very Ми встановили дуже потужний powerful Tirtha Kshetram Тіртакшетрам. here at Isha Yoga Тут, у центрі йоги Center in Coimbatore, Іша, a complete в Коімбатурі. at Isha Yoga Center in Coimbatore, a complete Повний духовний spiritual process процес and life process, і життєвий процес. the necessary consecrations Оскільки необхідні освячення and energy та встановлення енергії establishments have happened for відбулися this generation для цього покоління and for the future та для of mankind. майбутніх, So для майбутнього людства. КалаБхайрава is Тому КалаБхайрава also the Kshetrapala також є or the protector Кшетрапала, of the Kshetra, захисником кшетра, protecting the Kshetra який захищає energetically is a кшетра енергетична, very important part. дуже важливою частиною. So in many ways, КалаБхайрава Тому багато в чому or the КалаБхайрава, completion of КалаБхайрава завершення КалаБхайрава, освячення, consecration will in many ways complete the багато в чому завершить процеси consecration processes that освячення, які have been happening for відбуваються вже понад over 25 years now 25 років at the Isha Yoga Center. у центрі йоги Іша. Well, I have Добре, я взявся taken this up за це at this stage in my life. на цьому етапі мого життя. This will be very arduous Це буде дуже важливо for me energetically, для мене енергетично. need a certain level of Потрібен певний рівень, focus зосередженість and to develop this very та розвинути це bindu into focus and to develop this вірабінду, Svirya Bindu into an overflowing вірабінду в переповнену vigor силу in the form of the deity у формі божества. all of you be with Усі ви будьте зі мною, me, support me підтримуйте мене in making this happen. в цьому створенні, щоб воно відбулося, We're in the process of щоб воно сталося. consecrating Освячуємо форму КалаБхайрава КалаБхайрава form at the very біля самого входу entrance of Isha Yoga Center. в Іша Йога Центр. So this will mean many things.
Тому це означатиме things. багато речей. КалаБхайрава means, КалаБхайрава означає, to put it very simply, he is the просто кажучи, він timekeeper of your life. є хронометристом When вашого життя. Коли час the time gets over, закінчиться, він каже, it says game over. що все, game over. Гра закінчена. That part of the job is Що частина роботи КалаБхайравas. To tell you КалаБхайрава сказати вам, when your game is over. коли ваша гра закінчиться. If you become very conscious, Закінчилася. Якщо ви станете дуже you yourself свідомим, will know ви самі знатимете, when the game is over. коли гра закінчилася. But if you're not, he will Але якщо ні, knock you and tell you. він постукає до вас і скаже So a certain вам про певні процеси. process is on within myself because consecration So a certain process is on within myself because consecration Because consecration is something світанок у собі, тому що освячення is something because це щось, тому що I have no access to scriptures, я не маю доступу до священних писань чи or any other thing. будь-якої іншої I речі. Я просто just have to go through it within повинен пройти через це myself. в собі. The significance of КалаБхайрава Значення КалаБхайрави is even if you lived полягає в тому, що навіть unconsciously, to bring якщо ви жили несвідомо, a concentrated point щоб принести концентровану of consciousness точку свідомості for the last period of your life. протягом останнього періоду вашого життя. We've been talking about this. Ми говорили про це. If you do not live blissfully, Якщо ви at least не живете блаженно, you must die peacefully. принаймні ви повинні померти блаженно, Many of you мирно. don't know Багато хто з вас не знає, that Isa operates що Іша керує 18 crematoriums, which is 18 крематоріями, які called as Kayastha Sthanam, називаються каста or place where естам. 18 crematoriums, which is called as Kayastha Sthanam, or place Каста естамом. where the body ends. Або місце, де тіло With КалаБхайрава закінчується фестивалями. shrines, festivals like КалаБхайрава Ashtami are celebrated. With КалаБхайрава shrines, festivals like КалаБхайрава Ashtami are celebrated at these Фестивалями, КалаБхайрава, наверное. shrines. Festivals like КалаБхайрава Ashtami are КалаБхайрава celebrated at these crematoriums.
There are large number of locals В тих крематоріях, де бере участь велика and Isa community кількість місцевих жителів, громада і що. participates. The first crematorium was Перший крематорій був started in 2010 відкритий у and 2010 році. Sadhguru has been planning to do Садхгуру планував зробити a major КалаБхайрава consecration, велике освячення not КалаБхайрава. merely charging the murti, Не просто заряджаючи морті, but manifesting the subtle але проявляючи тонке body of deity тіло as Kshetrapala or чатала або хранителя guardian for the Isa Yoga для центру йоги Іша. Center in Coimbatore, Tamil Nadu. Сам храм Itself. The temple was already built Тамилнаду вже був побудований. during the COVID lockdown. Під час карантину The consecrated form will be освячена форма буде ініційована initiated in 2025 в 2025 or 2026. або 26 It will take 12 years роках for the consecrated form для повної зрілості. to fully mature. Освяченої форми знадобиться It is 12 років. the most demanding consecration Це найвимогливіше освячення since Dhyanlinga з часів Дхьяналінги. and will be the last І це буде останнє, thing he does before he що він зробить, leaves. Till now, перш ніж оживе. since Dhyanlinga and will be the last thing he does before he leaves. Till now, there is no Перш ніж піде. До цього часу немає Kshetrapala or guardian for the Isa he does before he leaves. Till now, there is no Kshetrapala or guardian До цього часу немає ні Читрапала, щось. for the Isa Yoga centers. Other В його центрі. consecrated forms like Ling Інші освячення форми, Bhairavi, Dhyanlinga, такі як лінга, and other lingas. Anybody comes and інші лінги. use them, Хтось приходить і використовує їх use the energy forms according to енергетичні форми відповідно до their needs. There is своїх потреб. no protection till Поки немає захисту, now. Because Sadhguru is тому що там Садхгуру there, it will not happen. But after цього не станеться, але після того, Sadhguru leaves, як Садхгуру піде, there need to be a вони повинні стати Kshetrapala or guardian. That's як охоронцем. why Sadhguru is consecrating the Тому Садхгуру освячує КалаБхайрава храм КалаБхайрава, temple, which will also protect the який також захистить увесь whole energy space of Isa енергетичний простір Yoga Center. його центру. To consecrate КалаБхайрава deity, Щоб освятити КалаБхайрава, the easiest option would be animal найпростішим варіантом було б sacrifice, but due жертвоприношення тварин, але через to its controversial його суперечливу nature, природу, особливо especially in south and на півдні, regular maintenance і регулярне технічне обслуговування, to be done. необхідно проводити Once Sadhguru is gone, he is looking коли Садхгуру south and regular maintenance to be done. Once Sadhguru is gone, he is looking for the other ways коли Садхгуру піде,
go on. Він шукає to use mercury інші способи використання ртутного alchemy, алами, in which he is expert. в якому він експерт. Sadhguru says, "This Тому Садхгуру каже, що це is silly for me. I am безглуздо для мене. 63 years of Мені 63 роки. age. Now once again I am getting pregnant Тепер я знову завагітнію, because this is going to тому що це буде важко be a hard baby to deliver, народжувати дитину. and the full process will take І повний процес 4,356 days. 4356 днів, That is nearly 12 years of тобто майже 12 років full solar cycle. повного сонячного циклу. That means the real baby, the full-blown Тобто народиться справжня дитина, baby will get delivered on повноцінна дитина 21st of June 2032. 21 червня But 32 року. I will get it off more Але швидше за все я вийму probably after a few months. це через кілька And місяців. КалаБhайрава can be І з КалаБхайравою можна поводитися handled as a marsupial life як із after a few months. And КалаБhайрava can be handled as a marsupial life Марсуаріал лайф. Меркурій чи щось. З Меркурієм щось зв'язано. Меркурій. Меркурій це що? Це як інтелект. that you get it out Ви витягуєте його of the womb in a few з утроби за кілька months. Then місяців, а потім nurture it for next full виховуєте його для наступного solar cycle, повного сонячного циклу, which is 4,300 який становить 4350 days. днів. There is a very Є дуже гарна beautiful story of КалаБhайрава. історія про КалаБхайраву. Sadhguru told Садхгуру розповів, Markandeya was a що Маркандея був child for дитиною, для якої whom a choice was made був зроблений вибір before he born. ще до його народження. His parents had to choose Його батьки мали обрати between having a son між тим, щоб мати сина, who would live for 100 який би прожив years, but 100 років, would be a fool, але був би дурним, or a son who would be або сином, який би a brilliant signing being, був чудовою істотою, яка знала, як писати, but only live for 60 але житиме лише 16 years. So років. when the moment of his death come, І коли настав момент його смерті, when the god of death, коли Бог смерті, Yama, came Яма, прийшов, to claim his life, щоб вимагати його, Markandeya did one simple act. Маркандея зробив один простий The parents were вчинок. Батьки були wise and they мудрими, вони choose the latter. обрали India did one simple act. The parents were wise and they chose the latter. And they born a brilliant shining child of enormous capacity. народили, вони обрали літеру enormous capabilities, child of. В общем, вони обрали дитину з здібностями, і вони народили чудову дитину. But as days passed, Але йшли the years rolled by, дні, наступні роки. they were worried for their Вони хвилювалися за child and become свою дитину very tortured as і дуже мучилися, the date of his death оскільки дата його смерті came close. They
підходила все ближче. They explained to Markandeya about Вони пояснили Маркандеї про благо, the boon they had received and яке вони отримали, і the choice they had made. вибір, який вони зробили. But Markandeya was phenomenally Але Маркандея був феноменально wise and мудрим і обізнаним, knowledgeable, and he knew the ways of life. і він знав способи життя. There was a linga that was Існувала лінга, particularly яка була особливо освячена, consecrated as КалаБхайрава. як Калава. There was a linga that was particularly consecrated as КалаБхайрава. КалаБхайрава. Markandeya just held Маркандея просто тримав лінгам. the linga. The moment he held В той момент, коли він the linga, time тримав лінгам, came to a standstill, час зупинився, і смерть and death could not approach him. не могла наблизитися Yama до нього. was held right there. Яма був утриманий прямо там. Within Markandeya, the dimension У Маркандеї вимір of consciousness had opened up, свідомості відкрився. where Там, де he was not він був недоступний available to time anymore. для часу. They say he Вони більше кажуть, що він продовжував continued to live as жити як 15-річний хлопчик, 15-year-old boy, never якому так turning 16, і не виповнилося 16. because he came in Тому що він увійшов touch with that dimension у контакт of consciousness, з їхнім виміром свідомості, which we refer to as який ми називаємо КалаБхайрава. КалаБхайрава. In touch with that dimension of consciousness, which we refer to as КалаБхайрава. It is only because Лише тому, що time exists that існує час, there is something called as існує щось, що називається death. КалаБхайрava смертю. is that dimension of consciousness КалаБхайрава є тим виміром свідомості, which can go який може вийти beyond time. за We have established межі часу.